не протерті підоконники. 3 дні. То страхіття. Веде нас пані Марта, жителька Перечина, і в сад. Жінка показує яблука, вкриті чорними плямами. І запевняє, що все через діяльність лісохімічного заводу. Нальот із вугілля. Їхні викиди. Бачите листя, які чорні? То не, що хтось придумує. Про завод у Перечині знає чи не кожен закарпатець, адже працює він із 1890-х років. А проїздом повз чути різкий запах. Ужасний запах і дуже неприємно це дивитися. Виробляють тут дерев'яне вугілля, етилоцетат та фольмальдегідні смоли. Перечинці скаржаться, що віднедавна лісохімічний комбінат запрацював на 2 реторти. З цього часу, запевняють мешканці, клуби диму погустішали, як пил, який осідає на підвіконня. Тому вимагають встановлення відповідних фільтрів. Із труби видно, як димить. Днем так менше, а ночі вони наповну випускають ці відходи. Фільтра ніякі не хочуть ставити. Густі клуби диму і справді виходять у повітря. Директор підприємства запевняє, це пар, а потреби у встановленні фільтрів немає. Технологічний режим не передбачає викиду забруднених газів в атмосферу. Те, що ви бачите на сьогодні, це звичайний пар. Пар, він має коефіцієнт пропускання світла набагато менше, ніж повітря. Відповідно, коли є вологість, особливо в ранішній або вечірній час, пар, він виділяється на фоні вологого повітря. І це створює ефект викиду в атмосферу. Це водяний пар. Ще одне проблемне питання, яке турбує жителів, це викиди відходів із заводу у річку. Запевняють, хімічні нечистоти потрапляють у канал до Мурач, який впадає у річку Уш і скидує їх саме завод. А вода тут смердить та дивного кольору. Набираю, щоб вам показати, яка вода тече в місто Ужгород. З Перечинського лісохімкомбінату, а саме з цеха номер 1 і цеха номер 2. Та водичка, яка тіче звідси річку Уж, значить, то все п'є Ужгород. Директор заводу каже, в річку відходи не скидають. Та ж тече він чомусь саме з території заводу. В екологічній інспекції розповідають, перевіряли потічок неодноразово і фіксували порушення. Та виписували штрафи заводу за невиконання приписів. Востаннє фіксували порушення у 2017 році. Були, значить, виявлені, значить, порушення природоохоронного законодавства, зокрема, перевищення нормативів органічно допустимих скидів забруднюючих речовин в водний об'єкт. Перевіряти завод екологи мають право раз на 2 роки планово, тобто з відповідним попередженням. Приходили у зв'язку із скаргами від жителів із позаплановими перевірками, однак на територію заводу їх не впустили. Що ж ховають під металевим парканом, наразі залишається загадкою. Розбиратися в цьому мають екологи і правоохоронці. Однак жителі прагнуть рішення якнайшвидшого, адже, на їхню думку, саме через діяльність заводу хворіють на рак та недуги органів дихання. Тим часом директор розповів на камеру наступне. Сьогодні разом з адміністрацією ОТГ акціонери Перечинського лісохімкомбінату, вони разом розробляють варіант залучення іноземних інвестицій, в тому числі італійських інвестицій, в вдосконалення, модернізацію виробничих вузлів на ПЛХК. Це в активній фазі ця співпраця, і ми розраховуємо, що найближчим часом це відобразиться і на благоустрої самого регіону. Варто сподіватися, що з модернізацією не забаряться. Принаймні, на це сподіваються місцеві жителі.